Пластунка. Дина. Уже здоровье. Шановні панове офіцери, шановні солдати. Маю честь сьогодні бути тут, на сході нашої держави, на Донбасі. І маю честь нагородити кращих з наших героїв. Подякувати вам, потиснути руку. Дякувати за те, що захищаєте державу, суверенітет, схід України. Бачили сьогодні багато всього зруйнованого навколо. Але найголовніше – це перемога. Після перемоги точно все відбудуємо. І така складна у вас доля. Складна доля, але така історично захистити нашу землю і повернути все в Україну для наших дітей. Я вам дуже вдячний кожному і кожній, хто захищає. Також дуже дякуємо і низький уклін всім тим героям, вашим близьким, побратимам, яких втратили ви на сході, в цілому на цій війні. Шеврон видається зазначену техніку в підрозділі. Та 18? Більше. Більше? Thank you.